Ну і зараз до нашого прямого ефіру доєднується Віктор Ягун, генерал-майор Служби безпеки України, заступник голови СБУ з 2014 по 2015 рік. Пане Вікторе, доброго ранку. Вітаємо. Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, ми бачимо, що СБУ активно відстежує загрози на території України, в тому числі на окупованих територіях тимчасово. Зокрема, диверсійні групи. Скажіть, будь ласка, наскільки сьогодні ризик роботи диверсантів, шпигунів для України загрозливий? Ну, він залишається небезпечним. Ви знаєте, може, чули, що буквально вчора затримана ще одна група в районі Жулян в Києві. Тобто загроза їхнього пересування по місту залишається досить суттєвою. І я не кажу, що їх дуже багато, але вони є, вони мусять існувати, тому що їм потрібно передавати якусь інформацію, вони коригують деколи вогонь. І нам треба бути пильними, якщо ми маємо якусь інформацію, не треба її приховувати, передавати правоохоронним органам. Пане Вікторе, в цілому, як би ви оцінили роботу Служби безпеки України, ну от враховуючи хоча б останню найрезонанснішу операцію, яку було проведено на території України, це операція із затримання Віктора Медведчука? Дивіться, завжди робота спецслужб перевіряється не за тим, що вони звітують, або не за тим, що ми думаємо, а за тим, що не відбулося. Тобто, якщо у нас немає суттєвих якихось диверсійних диверсій, у нас немає провалів на фронті, у нас немає витоків значної оперативної якоїсь чи стратегічної інформації ворогу, у нас немає якихось надзвичайних подій на якихось об'єктах життєзабезпечення, то що я казав, це значить, що означає, що Служба безпеки працює і працює досить ефективно. Зрозуміло, що просто всього опанувати неможливо, тому що їх не так багато насправді в Україні, але завдяки тому, що наші люди зрозуміли цінність інформації, яку вони можуть донести нашим правоохоронним органам і спецслужбам, і завдяки тому, що народ об'єднався навколо тої біди, з якою ми зараз боремося, я вважаю, що досить ефективно зараз відбувається робота. Ну, а будь-яка інформація, яка стосується нашого ворога, вона насправді є безцінною. Є спеціальні чат-боти, куди цю інформацію варто доносити. Ну, а ще хочемо додати інформацію. Пане Вікторе, залишайтеся з нами на прямому зв'язку. Понад 200 справ щодо держзради та колаборантів відкрили в ДБР. 40 підозр вручили, інші у процесі. Про це сповістила радниця з комунікації ДБР Тетяна Сап'ян. Каже, колаборантам вже обирають запобіжні заходи. І навіть заочно, як у випадку з колишнім народним депутатом Іллею Кивою. Йому закидають держзраду. А щодо правоохоронців, які перейшли на бік ворога на Харківщині, розпочали досудове розслідування. Вже зареєстровано понад 240 кримінальних проваджень за державну зраду та колабораціонізм. Під час розслідування справи щодо держзради колишнього народного депутата України Іллі Киви працівники Держбюро виявили майно російського генерала сумнівного джерела походження. Нерухомість була оформлена на бізнес-партнерів депутата, родичів російського генерал-полковника. Ну і ми повертаємося до розмови. З нами Віктор Ягун, генерал-майор Служби безпеки України, заступник голови СБУ з 2014 по 2015 рік. Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, я хочу вас запитати про розмови, які активно перехоплює СБУ, розмови наших ворогів, які, власне, відкрили нам величезний цей жахливий світ російських окупантів, їхніх родин в тому числі. Скажіть, будь ласка, як ці перехоплені розмови допоможуть нам у боротьбі з ворогами після перемоги? Ну, по-перше, ми фактично документуємо злочинні дії їх. По-друге, ми розуміємо, з ким ми маємо справу, і ми розуміємо, де шукати доказову базу. Ну і підтвердження того, що там дуже багато, особливо з російської сторони, говорять про те, що це там підробка, там, не знаю, артисти грають. Ми бачили, що є вже докази того, що справді існують ці люди, справді існують ці, хто кому дзвонили. Вже була, наші волонтери вже дзвонили навіть по тих телефонах і перевіряли інформацію, тобто все збігається. Тому можна чітко розуміти, що
ці в деяких випадках це фактично підтвердження інформації про вчинення тих чи інших злочинів, тих чи інших справ, які можуть потім справді бути використані нами і в судах, в тому числі і міжнародних. Ну і вчергове найбільша цінність цих всіх розмов – це справді те, що ми відкриваємо очі на справжню сутність цих нелюдів. Тому що то, що вони творять на Україні, то, як вони на це реагують, то, як реагують їх рідні, набагато цінніше, ніж ті всі докази, які ми і так зберемо, тому що у нас є розуміння, з ким ми спілкуємося, і є розуміння, що від них чекати. А відкрити очі людям на те, що агресор має насправді на своїй меті, це саме цінне, що ми маємо з цих всіх розмов. Так, насправді Служба безпеки України перехоплює сотні, якщо не тисячі розмов окупантів. В них ми чуємо, що вони мучаються, 2 місяці промучився, зате 3 мільйона. Так, от таке почула Служба безпеки України в розмові окупанта, який хоче дістати поранення заради повернення додому і компенсації. Та жінка російського військового радощів від такої перспективи не приховує. Давайте послухаємо. А з кого ноги? 2 місяці промучився, я витащив, зашилити все. Так, ну, ти не знаешь, что именно может случиться? А клемат, ну, найти в руку, не знаю. Ну, и часашка, немножко прихрабываюсь, короче. За вот, 2 миллиона. Я покупаю тебе машину, что хотел. Я машину тебе покупаю, что ты хотела. Какую я хотела? Какую? На автомате какую-нибудь. И все. Нет, нас нет. Мы сразу тебе некуда брала. Да. Все, потом видим, будь какой-нибудь там, на 1500 одевается полностью. И уходим в конкретный отрыв. І російські військові відмовляються воювати в Україні. Про це також повідомляє українська розвідка. Зокрема, у підрозділах 150-ї мотострілкової дивізії 8-ї армії Південного військового округу Збройних сил Росії. Кількість відмов там серед контрактників сягнула 70%. При першій відмові співробітники ФСБ та заступники командирів переконують їх брати участь у так званій воєнній операції. А у разі повторної відмови погрожують розправитися з родичами. Чи не єдина мотивація 3 мільйона рублів за поранення або контузію? Але ті стало отримати ще важче. Кошти обіцяють лише тим, хто повернеться у підрозділ для подальшої участі у бойових діях. І традиційно про військові втрати своїм громадянам Росія нічого не повідомляє. Ну, а ми нагадаємо, що з нами на прямому зв'язку Віктор Ягун, генерал-майор Служби безпеки України, заступник голови СБУ у 2014-2015 роках. Ну, ось ці відмови, вони зрозумілі. Пане Вікторе, інформація, бачите, попри ту ізоляцію, яку намагається вибудувати Російська Федерація, вона надходить до громадян Російської Федерації, але чи може бути ось такий настрій, який ми чуємо в цих перехоплених розмовах, ось ці всі відмови, бути компонентою нашої майбутньої перемоги? Я думаю, що це один з компонентів, тому що вони не тільки повертаються пораненими або психологічно надломленими в Росію, вони спілкуються з іншими, в нас, так, до речі, так само є ті перехоплення, ми чули, спілкуються зі своїми друзями, рідними, і вони якраз найбільш така суттєва інформаційна атака вже з їхньої сторони на предмет того, що не треба їхати в Україну, воювати в ці спецоперації. І це підриває досить такий і так низький морально-психологічний стан в військах ворога. Тому я сподіваюся, що цей сніговий ком, який збирається психологічних проблем, він свого часу все ж таки надасть ту суттєвий той криз, який може зрушити психологічну ситуацію в суспільстві російському. Тому що ми розуміємо, що вони зовсім в інакшій парадигмі живуть, по-інакшому мислять. Справді, батьки цих людей, для них 7 мільйонів за втрату своєї дитини, напевно, більше ціниться, ніж сама дитина. Але разом з тим, все ж таки є в суспільстві їхньому ті люди, які розуміють
хибність політики цієї держави. І можливо, якщо не зрозуміють нашу позицію, то хоча б зрозуміють, що змісту цих військових діях на території України ну точно ніякого немає. Точно. Пане Вікторе, ми дуже дякуємо вам за те, що ви в цей ранковий час з нами, за всю інформацію, яку ви нам надали. Я нагадаю, що Віктор Ягун, генерал-майор Служби безпеки України, заступник голови СБУ з 2014 по 2015 роки, був з нами зараз на прямому зв'язку. We'll be right back.